Вітаю! В ефірі програма «Гра в пазли» і я Олексій Літвінов. Сьогодні складемо пазл «Маленькі чоловічки». Одні з останніх поетичних рядків Олександра Блока, видатного російського символіста 20-го століття, були такі. «Мільйони вас, нас тьми, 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 попробуйте сразитись з нами, да скіфами, да азіатами, з розкосими і жадними очами». Ці слова і по сьогодні є символічним рубіконом між Сходом і Заходом, своєрідним виправданням азійського варварства і засудженням європейських цінностей. І з урахуванням по-справжньому цивілізаційного вибору, який Україна зробила 2013-2014 роках, час від часу ці рядки слід згадувати. Сусіди їх точно не забувають. Але то таке. Місто Вінниця по-справжньому європейське місто, а часто за рівнем надання послуг і найкомфортніше в країні. Перлина Поділля по правому берегу річки Південний Буг, і ми, вінничани, звикли вважати себе європейцями. Принаймні, свідомими українцями, так це точно. Однак інколи здається, що не дотягуємо. Місто розвивається по-справжньому швидкими темпами, і цього року оновлений проспект Космонавтів став його окрасою. Лише уявіть собі, протягом неповного року 1,5-кілометровий проспект майже повністю оновлено, осучаснено та модернізовано. Освітлення, хоч вночі книжки читай, фонтани, купайся влітку, до не схочу. Навіть каналізаційні люки встановили із карбованими гербами міста Вінниця. І саме тут в мене почали з'являтись перші побоювання. Не вперше у нас у Вінниці з люками не складається. Нема-нема, а потім у соціальних мережах спливе питання – куди зник люк? Але, думаю, ні, не в цьому випадку. І не помилився, люки залишились. Зникли лавочки – дві. За ними пішли кришки від урн, а замість них з'явились залишки вогнищ на газонах. А далі вандали дісталися і збіру з'ємів, встановлених в підпорах ліхтарів. Бачите, як вставляють? Ще вставляють сюди прямо в розетку є. Є вставляють, що перекривають, щоб замкнути цю розетку. Проволочки вставляють сюди. Ось тут, якщо чесно, стало вперше неприємно. І не те, щоб я такого не бачив у своєму житті. Скоріш від усвідомлення марних сподівань, що в 90-ті бачив таке востаннє. І, здавалось би, все просто і зрозуміло. Якщо щось працює, то це добре. Наприклад, USB-роз'єм, від якого можна зарядити телефон або планшет. І навпаки, якщо щось не працює, наприклад, освітлювальний прилад у студії, то це погано, незручно і просто неправильно. Але то таке, як казав Атос Д'Артаньяну, буває. Припустимо, якщо 1,5 кілометра довжини проспекту поділити на кількість таких випадків, то в середньому вийде, що вандалів у місті, мабуть, не так багато. Ще можна зробити скидку на перші враження, ефект несподіваності та і взагалі. Думати то про людей хочеться добре. Так ні. Щоб там не писав російський поет, таки скіфи жили на території України. І добре, що хоч легендарна ліверпульська четвірка Бітлз зникла із свого місця на площі, простоявши всього декілька днів за цілком зрозумілих та виправданих причин. Просто відвезли на реконструкцію, адже каркас не витримав прискіпливої уваги дітлахів, які ледь не на шиї у Леніна висіли. Дітей старий любив, тому, думаю, пробачив би. Але справжнє нашестя орденів Динців просто не витримав парк-мініатюр, презентований вінничанам на День міста. 12 знакових для Вінниці історичних будівель створено із надміцного пластику методом 3D-друку. Серед них будинок капітана Читкова, Миколаївська церква, костел Діви Марії Ангельської, будинок Вінницької обласної державної адміністрації. Фігурка маленького чоловіка в діловому костюмі, яка стояла на вході в облдержаву адміністрацію, пішла першою. Красивий такий чоловічок, в такому нарядному костюмчику, все, поставили спеціально возле вхідної двері обласної адміністрації. Наш мер, коли тут ходив, смотрів, сказав, що це, мабуть, стоїть Коровій. І
Вчора Кирив'яні стало. Унесли. Жарти жартами, а за нею ніби ожили та пішли і інші фігурки людей. Зникли хрести з куполів церков, стрілки годинника з вежі. Далі більше, просто на межі із стихійним лихом, почали руйнуватися нині монументальні споруди. Та-дам! І парк мініатюр огородили парканом. Як на мене, правильно зробили. Хоча, будемо справедливі, не всі випадки пошкоджень мініатюр заслуговують суворого засудження. Молода пара вирішила зробити селфі. Дівчина стала ногами на, практично на арку. І, як вона говорить, нечайно проламилась. Нечайно можна тут перетрощити всі макети. Ну, правда, молодожони признали свою ошибку. Та й все ж таки, не знищили ж остаточно храми, костел, монастирі і не спалили все місто, як монголо-татари в княжу добу. Фахівці запевняють, що все підлягає відновленню, і мініатюрні фігурки людей повернути можна. І парканом парк огородять, і плату за вхід брати почнуть. І спеціальні правила поводження для відвідувачів вже розробили. Смітити, ходити, сидіти та лягати на газони. Відвідувачі парку в нетверезому стані, вживати продукти харчування та алкогольні напої, їздити по парку, мається на увазі внутрішньому парку, міні-Вінниці, на велосипедах. І при бажанні правила можна робити все більш суворими хоч кожного дня, а макети зварити з легованої сталі та намертво з'єднати із бетонною основою. За такою логікою наступними мають стати прожектори, колючий дріт, вишки і кулемети. Але мені просто цікаво, куди ми з вами, вінничани, такими темпами прийдемо. Давайте просто ще раз подивимось, що ми отримали у подарунок на День міста і до чого дійшли всього протягом декількох днів. І, мабуть, відчувати себе Гулівером Джонатана Свіфта – це здорово, і це відчуття навіть може підвищити чиюсь самооцінку. І у трощині маленьких предметів немає нічого страшного. Адже Лемюель Гулівер – хірург із Нотінгемшира, а потім і капітан декількох кораблів, також зруйнував декілька споруд у Ліліпутії, що також було виправдано тим чи іншим чином. Однак незмінною залишається сама суть видатного твору Джонатана Свіфта. Розповідаючи про подорож Лемюеля Гулівера до Ліліпутії, автор намагався показати читачу не силу великої надлюдини, яка має можливості знищувати міста та країни. Джонатан Свіфт показав світ маленьких людей із завищеною думкою про себе, які самі собі здавались велетнями, а насправді були злими карликами. І саме тому мали невтомну спрагу до знищення. А ви говорите «Місто без парканів». Сподіваюсь, за тиждень до нашої наступної зустрічі в нашому місті стане хоча б на один паркан менше. Однак мене зовсім не здивує поява ще одного. Побачимо.